Шановні, доброго дня. Сьогодні в нас 26 квітня. Ще святкуємо, третій день відпочиваємо від роботи. І хочу коротенько показати розсадку, яка скоро буде в нас на продаж іти. Знаю, що ви всі жалієтесь на свої томати. Вони поганенько у вас ростуть. Скажу чесно, бачите, і в мене не сильно ростуть. Але я їм даю максимально світла, максимально повітря, щоб вони не буяли і були хоч і маленькими, але після того, як пересадите вже відкритий ґрунт, вони не пропадуть. Тому що якщо томатам не давати свіжого повітря, не провітрювати тепличку, не відкривати її на ніч, якщо хочемо закалити томати, наприклад, от 12 ночі було, я сьогодні і відкрив теплицю, вона була відкрита. Ну ось так, тому обов'язково провітрюємо, стараємося і не падаємо духом, що наші помідорки трошки малі. Все ж таки вони ростуть, і я скажу, що з кожним днем вони все наращують сили. І сьогодні всього лише 26 квітня, і я вам скажу, в нашому регіоні, в Вінниці, ми раніше, як 10-15 травня, люди не висаджують. Висаджують, але потім плачуть, що пропали помідори там, ну всяке. Так, і також є в ящичках помідора, яка буде пересаджуватись буквально завтра-послезавтра, пікіруватись буде в землю. Отака, бачите, гарна помідорка. Тут у нас це колібрі. Ну, різні помідори, це, щоб ви розуміли, в грядці це я продаю людям, це сортові. Тут продаю теж сортові і гібридні. Верніше, не продаю, а готовлю в ящиках, щоб перепікірувати в землю і плодами вже продавати людям, якщо, дай Господь, буде можливість, бо... Ну ось так. Тому в ящичках трошки була потягнута помідорка. І я її просто з теплиці, там де більш душніше, переніс сюди. Виходить в другий тамбур. І тут більше повітря. Мало дуже поливав. От вчора буквально дав трошки добрив. Верніше, два дні назад. А вчора дав трошки кальцію. Ну ось так. І бачу, що помідорка, не дивлячись на те, що трошки потягнулася, зараз поправилась зовсім на гарному свіжому повітрі, на 12 градусах тепла, на 14, і плюс мало поливу, бачу, почала братися в корінь рости, стовбурець посинів, став такий міцний стовбурець, не дивлячись на загущеність. Якийсь ящик я густіше посіяв, якийсь рідше. Знаю одне, що після пікіровки вони всі будуть просто бомба. Ну ось так, тому не журіться за помідорки, вони всі поправляться, всі будуть рости. Аби був мир, порядок, а там будемо бачити. Ну отак, нагадую, що зараз ми вже починаємо приймати замовлення на перець в касетах, на розсаду, на помідори, на базилік. Я вам скину прайс обов'язково, хто просить. Тому замовляйте, пишіть, дзвоніть, буду скидати вам фотографії, і ми відправляємо по Україні новою почтою. Відправляємо туди, куди почта йде. Того року багато ми відправляли новою почтою, і в принципі ніяких проблем з доставкою не було, тому не переживайте. Головне там попередньо все обсудити, і на новій пошті я теж запитую, скільки йде днів, і чи йде ваш регіон, наприклад. Ну і також важливо в будній день відправляти, для того, щоб вона поменше була в дорозі, бо на вихідних трошки тугенько там воно їде, наскільки я знаю. А так, то в принципі питань немає. Ну ось так. Добре, шановні, дякую вам за увагу, будьте здорові, ще раз вас святами, бережіть себе, бережіть своїх рідних, і хай Господь нас всіх береже. Скоро побачимось. Пока.